Проблема не про дехто спочатку почала. Спочатку почала про ті центри вакцинації, які у нас працюють. І основна наша мета – проінспектувати їх. Значить, тут у місті Кременчуці гарний центр вакцинації. Все організовано на належному, на високому рівні. Значить, вся вакцина представлена тут на місці. Це відповідно Коронавак, і Pfizer, і Дельта, тобто Moderna, AstraZeneca. Значить, черги тут фактично немає, якщо якась є, то це максимум там 15-20 хвилин. Значить, такі центри вакцинації у нас працюють у великих містах Полтавської області. На сьогоднішній день їх 9, 55 мобільних бригад так само працюють і мають можливість виїздити і щеплювати організовані колективи. 93 пункти щеплення організовані в амбулаторіях, центрах ПМСД тощо, які мають можливість щеплювати людей у віддалених, в тому числі населених, тобто пунктах, і по місту так само в тому числі. Наше основне завдання зараз пояснити людям ще раз про те, що вакцинація – це єдиний дієвий шлях для того, щоб запобігти поширенню цієї інфекції. Те, що ви спитали, дійсно так, у нас вже є перші зафіксовані випадки стану Дельта на Полтавщині, як і по Україні в цілому. Значить, саме перебіг хвороби не відрізняється від попереднього штаму, лише є там певні особливості щодо ураження більш молодого населення, це ми вже фіксуємо. Да, і ну а врешті-решт перебіг хвороби протікає так само. А в якому регіоні? Який район? Давайте так, це Полтавська область вся. Ну ми не розділяємо, да, і ми розуміємо, якщо він є у місті Полтаві, то через тиждень він може з'явитися у Чорнухах, чи Миргороді, чи Гребінці. Тобто тут немає значення. Там головне, щоб наша медична система була до цього готова. Зараз вона забезпечено всім необхідним, визначені опорні лікарні так само, да, які там будуть надавати медичні послуги. Наразі той рівень, який ми фіксуємо хворих, дозволяє нам нашу медичну систему підготувати її надалі і сказати про те, що ми до цього готові. Далі там будемо спостерігати по відповідно кількості хворих. Якщо у нас був пік там пандемії, якщо у нас був червоний зона під небезпеки, ми казали, що у нас працює аж 19 закладів охорони здоров'я, які законтрактовані, які надавали хворим на коронавірусну інфекцію відповідну допомогу. Зараз у нас їх залишилося менше. Ну, тобто ми працюємо по викликах часу.